Привіт, мене звати Ростислав Чабан. Я працюю на соцсерві Івано-Франківську. Хочу поділитися з вами досвідом, який я отримав на своєму проєкті, на якому я зараз працюю вже 8 місяців. Цю презентацію я назвав Continuous Refactoring через те, що основний гол нашого проєкту – це було зарефакторити одну досить таку складну систему. І хочу розказати, з якими челенджами ми стикнулися, які вирішення ми знайшли. Можливо, в когось були подібні проекти, можливо, в когось будуть такі, і ви зможете для себе щось почерпнути, якісь такі цікаві ідеї, якщо ви знайдете. Так, адженда в двох словах. Я розкажу просто про проект, розкажу про деталі рефакторингу, розкажу про проблеми solution'и і, відповідно, також розкажу, як ми адаптували наші project-процеси, development-процеси під такий 100% рефакторинг, який у нас був. Тобто це кожен спринт 100% рефакторингу, жодного feature development і жодного bug fixing. Project overview. Суть проекту – це є такий абстрактний леєр одного з фреймворків, фреймворк клієнтський, самописний, який використовується для того, щоб можна було менеджити різні сервіси, які може пацієнт отримати в лікарні. Він досить такий абстрактний, і його можна перевикористати під будь-які типи сервісів. І відповідно, що зараз відбувається, даний проект має біля 10 клієнтських проєктів, які перевикористовують його, надаючи зовсім різні типи сервісів у лікарні. Клієнт європейський, досить такий вже досить відомий і досить багато має вже досвіду. Але були нюанси, я розкажу про які. Тіма в нас досить така цікава. Клієнт найняв спочатку тіму в Польщі, де були PM, девелопери, QA, а потім ще взяли трьох девелоперів з України з Совсепу. Тут в даному випадку поляки, мається на увазі не ті поляки, які працюють на Совсерв Поланд, це є просто зовсім інша контора, не пов'язана з Совсепом. З Совсерва тут тільки троє девелоперів з України. Вік проекту 5 років. Тобто, якщо у вас виникають будь-які питання під час презентації, вільно перебувайте, я буду давати відповіді. Technology Stack. Цей проект був написаний на Java, на Flex. Дуже цікавий момент цього проекту – це є використання свого кастомного self-grown фреймворку Helix, він називається. Це є мікс Spring, Hibernate, security, логінгу, тобто все, що потрібно для сучасної enterprise аплікації, цей фреймворк вміє. Побудований насправді на базі стандартних відомих спрінгів, хібернейтів і інших відомих фреймворків, тобто ті самі принципи, ті самі дизайн-рішення були використані в ньому, просто по-своєму трошки імплементовані. Тобто, насправді розбиратися можна, якщо розуміти всі принципи відомих фреймворків. Build tool Maven, база даних MS SQL і Oracle DB – це в клієнтів, H2 – це для локального тестування. І, відповідно, Application Server JBoss Tomcat, Source Control на Git. Size. Так, щоб вам було зрозуміло, з чим нам прийшлося мати справу, я розкажу просто про size. Я б не сказав, що він є дуже якийсь складний, великий, але я би сказав, що він є більший середнього. Це є 5К класів, 140 Maven модулів, 500 тисяч рядочків коду, 100 Maven артефактів, 10 клієнтських модулів, про які я згадував, які використовують даний кодебейс, і 300 Spring-like конфігурацій. Тобто цей Helix, відповідно, мав свої XML-ні конфігурації, в яких аналогічно дефайнилися біни, байндилися біни інтерфейсу на імплементації, і, відповідно, даний кодебейс мав біля 300 таких конфігурацій, які один в одному інклюдили, не інклюдили, дублювалися,
були розміщені відповідно в цих 140 модулях. Двох словах. Я перепрошую, картинку ти з проекту зробив чи з інтернету? Так, плюс один, Вадим. Картинка з інтернету. А. Ну, ти впізнаєш знайомі класи, я розумію. Добре. Наступний момент. Розкажу взагалі про те, яким чином цей проект вирішили рефакторити. Тобто тут багато є причин. Ну, суть в тому, що проект став зовсім не maintainable, перформанс почав сильно просідати, і вирішили все-таки його порефакторити. Тобто основні причини, які я бачу, це є різне бачення у архітекта і в дев-тіми на архітектуру проекту. Це, ну, досить часто відбувається і на інших проектах, і також, можливо, ви можете зустріти і в себе. Досить часто буває так, що архітектурний віжен є створений для проекту, а девелопери імплементують трошки по-своєму, трошки адаптовуючи під свої попередні проекти, під свій knowledge, під своє бачення, і відповідно відбуваються такі перекоси в кодебезі, які були якраз відбулися і в нашому. Іншою причиною це є недостатньо конвеншену. Якщо ми говоримо про кодебейс в 140 модулів, то конвеншени це наше все в даному випадку. Дуже важливо мати максимально велику кількість їх, проговорити розміщення будь-чого, назви будь-чого, пакети будь-чого. Ну, все має бути структуризовано, записано на Confluence і використовуватися як чек-ліст на code review, як introduction для ньюкамерів, і відповідно постійно мейтенитися, переглядати. Це must have для проєкту, у якого є такий розмір. Наступний момент — це є модулі без business value. Тут була проблема така, що цих 140 модулів створювалися не завжди по бізнес-призначенню. Тобто модуль сам по собі в definition має таке поняття, як в ньому є мусить бути самостійне бізнес-значення, яке може використовуватися іншими модулями. Досить часто в нас було так звані напівмодулі, які більш займали таку роль більше, щоб поділити код між різними модулями, папками, і відповідно дуже сильно росла кількість модулів. Це є також досить важливо, тобто слідкувати, чи кожен модуль в аплікації має певне бізнес-значення. Наступний момент, про що я хотів поговорити, це яким чином взагалі рефакторинг прийшов на проект. Досить непросто насправді клієнта переконати на рефакторинг, тому що рефакторинг він таке скрите value приносить, і не зразу зрозуміло, для чого він. В двох словах розкажу, як було з current проектом. В нього були великі проблеми з maintainability і з перформансом, і відповідно проект замовив асесмент у серва. Серв дає такий сервіс. І в результаті цього асесменту було визначено дуже багато проблем. В багатьох quality атрибутах були знайдені bottleneck'и. І от сам кодебейс був неймовірно сильно овердизайнутий. Тобто використовуються в нас зараз паттерни на паттерні, паттерн, який включає паттерн, який будується на базі іншого паттерну, і відповідно тут Goff реалізований на всі 300% у кожній елементарній фічі. Тобто комплексіті коду дуже високе. Ідея була в тому, що це є абстрактний фреймворк layer, який потрібно було би переюзувати під різні потреби. І дуже сильний акцент на початку проекту був зроблений суто на абстрактність, на рівень абстрактності, який забезпечувався саме паттернами. Після цього, як були визначені ці проблеми,
Відповідно, нам поклали такі рефакторинг голи. Імпровнути ці всі quality атрибути, також позбутися всіх циклічних dependency, зменшити кількість багів і зменшити integration time багів. І також фіч. Тобто дуже важливий нюанс є в тому, що в даному кодебезі, де було більше 100 модулів, були дуже складні dependency між усіма модулями, тобто основних 10-15 модулів мали всі dependency один на одного, і відповідно вони створювали сотні циклічних dependency. І відповідно досить складно було саме їх розривати. Так, наступний момент. Рефакторинг імплементації. Яким чином ми це рефакторимо? В двох словах хочу розказати про такий бекграунд. Finally, I will do refactoring for all of this crap. Що тут, на що я хотів наголосити, це те, що ми, девелопери, насправді досить любимо рефакторити. Напевно, це полягає, ідея цього скрита в тому, що ми маємо, напевно, якесь мінімальне задоволення при тому, що після того, як ми видаляємо якісь зайві куски коду, якісь речі ми робимо простіші в написанні, простіші в розумінні. І відповідно, в нас, в тімі, яка прийшла на цей рефакторинг, було подібне відчуття. Тобто, на початку ми вірили в те, що от ми будемо мати можливість це все перерефакторити і зробити це максимально просте, максимально зрозуміле і максимально правильне. В двох словах я скажу, пізніше буду розказувати про проблеми, які в нас виникали, але насправді це все не так просто. Ми суто цей рефакторинг інтегрували кожен спринт, тобто у нас були певні речі, які нам потрібно було зробити, і ми їх віддавали кожен спринт по кусочку. Суто перевіряли, чи рефакторинг певного куска коду був зроблений правильно за допомогою інтегрейшн тестів і чейнджі для нашого API, який ми мали в нашому коді, ми також інтродюсили за допомогою деприкейтед анотації, тобто два цикли деприкейтили старі класи, старі методи, і в наступному циклі, коли вже жоден з клієнтських модулів не юзав їх, ми видаляли ці речі. В двох словах розкажу про проблеми, з якими ви можете стикнутися на такому проєкті. Найбільшою проблемою це, напевно, в нас було business knowledge. Тобто, ідея в тому, що девелопмент відбувався не з самого початку, тобто нас інволнували на етапі, коли почався рефакторинг. І це був рефакторинг не нашого коду. Тобто ми не знали цих всіх бізнес-рулів, бізнес правил, реквайрементів, за якими був написаний цей код. Досить легко рефакторити свій код, досить легко рефакторити код, якщо код твого тіммембера, який ти бачив, скажімо, на код-рев'ю, який ви писали разом. Тобто ти розумієш всю ідею, всі ідеї, які цей код імплементує. І відповідно, коли в тебе є 5К класів і, відповідно, жодної документації, це є трошки по-іншому. Тобто, ці речі ми вивчаємо до цього часу, це є self-education, конфлюенси і всі інші джерела інформації. Іншою важливою проблемою це був Helix, це є цей кастомний фреймворк клієнтський. І також ми його вивчили за допомогою мапення всіх фіч, які мали в Helix, на фічі фреймворки, які ми знали до цього. Наступним моментом важливим це було рефакторинг плюс version control система. Цей момент є досить складний, тому що
рефакторинг передбачає дуже велику кількість змін у класах. Тобто при багфіксінгу це може бути 1-2 класи, при фічі девелопменту це 5-10, при рефакторингу це є 100-200 тисяч. І відповідно, обіцяю, народ, хтось замітуватись, якщо він не замітує. Надіжда вмирає. Так. Проблеми, які ми мали з version control, то ми використовували Git, і як ми їх вирішували. При рефакторингу таких великої кількості класів дуже важливо мати додаткові communication сесії між девелоперами, які працюють над одними і тими самими кусками коду. Тому що дуже велика кількість конфліктів, і Git, в принципі, не може все розрізовувати. Якщо рефакторити одночасно один той самий код з двома цілями в паралелі, то в кінці кінців можна, ну, зайти в тупік. Також дуже велика проблема у нас був long refactoring cycle, тобто на нашому проєкті практично немає юніт-тестів, відповідальність на перевірку коду покладена на integration тести. І в нас в більшості код покритий інтегрейшн тестами. Відповідно, інтегрейшн тести не обов'язково на всі модулі, тобто це може бути кілька модулів між собою інтеграції. Відповідно, всі модулі, які колаборують між собою, покриті інтегрейшн тестами. І відповідно, в даному випадку сам development цикл був дуже розтягнутий через те, що був рефакторинг куска коду, і потім ранення інтегрейшн тестів, які займали до години часу. Хочу наголосити на кількох технічних проблемах, які ми мали. Просто можна такі речі заюзати у вас, якщо є зв'язок у вигляді фреймворк клієнти. Тобто ми екстрактували додатковий API в нашому проєкті. Через те, що неможливо було рефакторити, тому що код постійно використовувався 10 іншими кодебейзами, і вони всі знаходились на різних гітових репозиторіях. Відповідно, ми використали спосіб екстрактування більш стабільного API, і таким чином це було, ми таким чином себе відгородили від інших кодебейзів. Дуже важливою проблемою, коли є велика кількість класів і велика кількість модулів, це є чітко визначені responsibility. У нас дуже часто під час девелопменту виникали питання типу, а що цей модуль робить, а що цей клас робить, тому що у нас був такий досить великий мес в цьому, не було чітко розкладено business responsibility на модулі, на класи, і відповідно дуже важливо у вас трекати от суто, чи певна фіча, певна responsibility реалізована тільки в одному модулі, чи воно розшарено між кількома модулями. Це на перший погляд, на перших етапах виглядає досить безобідна така ситуація, але в майбутньому при розростанні кодебейзу, при збільшенні кількості фіч, і фічі, які базуються на попередніх, які використовують попередні фічі, дуже сильно росте кількість dependency між модулями. І це є критично небезпечно. Важливий момент, важливе питання, яке ми клали собі, чи ставало краще. Тобто ми рефакторили протягом півроку. І рефакторили досить багато, досить велика кількість класів була змінена. І нам було цікаво, чи стає краще. Перше, що приходить на думку, як перевірити, чи стає краще, це перевірити відповідно quality атрибути системи. В нас для перевірки quality атрибутів були використані певні такі кастомні KPI. Певні кастомні метрики. В двох словах я розкажу,
що вони являли собою, і можливо ви зможете в себе їх використати, щоб перевірити, який стан коду у вас відповідно до цих метрик. Перша метрика, якою ми перевіряли maintainability, це було Total Excessive Structure Complexity. Ми її називаємо Total Excess. Це є метрика, яка калькулюється на базі, наскільки класи є fat і наскільки вони є tangled між собою. Відповідно, current, ця метрика визначає так, визначається відсотково, і насправді вона враховується на базі кількості dependency між модулями, класами, пакетами, методами, тобто це порівняння відбувається на всіх рівнях композиції, і між, тобто відносно кількість цих dependency до кількості всіх елементів, які аналізуються. Відповідно, в нас зараз це є 20%, і goal цього рефакторингу це є 5%. Наступним кроком, який можна було перевірити, чи стало краще maintainability, це перевірка такого параметру, як main feature integration time. Це є час на пушення, на CI build і на deployment на якийсь тест environment. Відповідно, в нас зараз це є 4 години. Через велику кількість коду і через велику кількість integration тестів, відповідно, клієнтів, які використовують цей кодебейс, build всієї системи всіх продуктів триває 4 години. Відповідно, голом цього рефакторингу було 1 година. Також таким параметром є Full Rebuild Relative Frequency, і цей параметр визначає, як часто нам треба перебілджувати всю систему відносно кількості змін в певних її елементах. Відповідно, у формулі FRN це є кількість ребілду цілої системи, і RN це є кількість ребілдів певних елементів системи. Current це є 100, що це означає, що ми перебілдимо систему при зміні будь-якої частини її. Тобто настільки зараз складні dependency між усіма модулями, між усіма елементами, що зміна в будь-якій частині може спричинити проблеми в будь-якій іншій. Відповідно, приходиться ребілдати все, щоб бути впевненим, що нічого не поламалось. І відповідно, гол є зменшити кількість повного ребілду до мінімуму. Як ми перевіряємо, чи стає швидше працювати наша система, це ми використовуємо такі параметри, як Concurrent Access Number Indicator. Це є кількість людей, які можуть паралельно працювати і обслуговуватися нашою системою і робити самі основні запити у нашої системи. Відповідно, голом для нас є 100 людей. І ми працюємо над тим, щоб система працювала стабільно, зі стабільним перформансом при паралельній роботі 100 користувачів. Development Process Adaption. Тут я хочу розказати вам про те, яким чином ми наші девелопмент процеси адаптували під такого типу проект. Суть в тому, що насправді рефакторинг займав 100% робочого часу, і відповідно під це також не можна було використовувати стандартні процеси зі стандартними best practices. Відповідно, ми змінювали їх наступним чином. Estimation. Основною практикою, якою ми користувалися, це є class number base, тобто ми вираховували, скільки класів нам прийдеться змінити в наступному
кроці рефакторингу, і на базі цього ми множили час витрати на зміну в одному класі, на кількість цих класів, і мали час на наступний крок. Дуже часто це були дуже високі, дуже такі неймовірні на перший погляд цифри у вигляді 20 днів, 40 днів, 50 днів. Але потім практика показувала, це були дуже виправдані цифри, і вони були досить точні. І тобто на майбутнє цей спосіб стімейту є досить suitable для цього use case. Кодінг стандарти. Ми в нашому кодебезі інтродюсили дуже багато нових кодінг стандартів. Тобто проект з великою кількістю класів і великою кількістю dependency, ну, не може жити без них, і відповідно нам прийшлося їх сильно збільшувати. Ми обговорювали різні елементарні use cases, які на перший погляд і не мають значення, тобто будь-що, будь-який клас, конфігурація може лежати, бути розміщена в структурі модуля в кількох місцях і там, тобто на перший погляд це не має значення, але ми це все старалися стандартизувати. Код-рев'ю. Код-рев'ю теж дуже цікавий. В проєктах з рефакторингом, відповідно, велика кількість класів і дуже багато однотипних змін, які досить складно побачити якісь проблеми на етапі код-рев'ю, тому правило, яке ми тут застосовуємо, це є використовувати малі порції, відповідно, мерджити по кусочках рефакторинг для того, щоб можна було переглянути ті ченджі. Дуже важливий ще один момент, що постійно потрібно фідбек від автора код-рев'ю для того, щоб зрозуміти, на які класи найбільше звертати увагу під час рев'ю, тому що, як правило, автор знає, що, скажімо, в цих 200-300 класів ченджі однотипні, і він їх робив, тобто, однакові, і там, в принципі, по концепціях не потрібно нічого перевіряти, а в цих 5-10 класах він робив досить такі серйозні зміни, і саме на них треба звернути увагу. В контексті, коли на код-рев'ю є 300-500 класів, дуже важливо, щоб автор позначив ті класи, які потребують особливої уваги. Пленінг. Пленінг у нас відбувається теж дуже, дуже цікаво. В нас є такий загальний гол, це підвищити quality атрибути. І відповідно в нас немає якби таких чітких реквайрментів. Просто цілі. І пленем суто митімою ми визначаємо value наступних кроків, порядок, пріоритети, dependency між кроками рефакторингу, і відповідно також займаємо тут таку нішу product owner в даному випадку технічного. І визначаємо самі, які кроки є важливі, тому що суто дуже багато знань є в девелоперів, які роблять цей рефакторинг, і product owner просто він не може мати цих знань, бо по об'єктивних причинах. І відповідно дуже багато рішень приймає саме тіма по пленінгу. Девелопмент-процес. Девелопмент-процес теж такий в нас трошки змінений через те, що в нас постійна така відносно нудна робота, це є заплатити зміни до 100, 200, 500 класів, які знаходяться в цьому модулі, і ці зміни однакові, і ці зміни практично неможливо автоматизувати, приходиться це робити вручну. Відповідно, ми стараємося це таку нудну роботу розбавляти брейншторминг-мітінгами по наступних кроках. Відповідно, досить хорошою практикою є свідчити таски між девелоперами для того, щоб максимально зменшити оцей відсоток однотипної роботи, тому що вона таку має трошки демотивовуючу
демотивуючий вплив на тіму. Висновки. Що я хочу наголосити, це те, що в великих кодебейзах дуже важливі є конвеншени. В великих кодебейзах, які ростуть, важливо є їх рефакторити. Час від часу резервувати таймер рефакторинг, тому що можна дійти до того стану, на який, скажімо, маємо ми зараз на своєму проєкті, який вимагає такого кардинального рефакторингу, кардинальних змін, і відповідно це є вже досить критичний стан. Також важливо переглянути свої модулі, перевірити, чи в них є чіткі responsibility, чи в них вони розмиті, чи вони responsibility шаряться між модулями. Також важливо використовувати різні код-коли чи тулзи для того, щоб трекати dependency між вашими класами, модулями і перевіряти на наявність циклічних і перевіряти загальну кількість. Тобто тут також треба слідкувати за нормами. І, напевно, найважливіший момент в цьому всьому – це відчувати responsibility за ваш код вашої тіми. Це, напевно, таке заголоте правило, воно плається у всіх випадках. Тобто, щоб не доводити код до якихось критичних станів, які передбачають або повний рефакторинг, або переписування з нуля, потрібно любити свій код і відповідно за ним слідкувати. Це все, що я про що я хотів розказати. Можливо, у вас є якісь питання? Ростислав, спасибо большое за презентацию. А подскажи, пожалуйста, вот, ну, у вас были интегрейшн тесты, были метрики и тому подобное. А сколько багов появилось, скажем так, новых после рефакторинга? Ну, какая-то статистика была? Так, на жаль, така статистика не ведеться. Тобто ті баги, які появляються, вони напряму не лінкаються на результат рефакторингу. Тому поки що ця статистика не ведеться. В загальному дуже важливим показником насправді є кількість багів після рефакторингу і час інтеграції багфіксу чи сторі після рефакторингу. Тобто це є також основний показник якісного або неякісного проведеного рефакторингу. На нашому проєкті ця статистика не ведеться. А метрики, вони як автоматично збиралися, да? Не зовсім, тобто були тулзи, яким потрібно було відповідно заімпортувати кодебейс, і ці всі метрики формувалися. Такі мінімальні руки потрібно було зробити. Тобто воно не в CI, да, інтегрувалося? Я просто так, к чому? Ні, так. А не було такого, що от, ну, процес рефакторинга, він шов, і, наприклад, ви там виконали кучу задач, а, скажімо так, метрики ухудшилися? Такого не було? Ну, казалось би, должно улучшиться, да, там, комплексити должно уменьшиться, но maintainability index все равно рос. Були ситуації, коли ми робили такі досить великі кроки в рефакторингу, і очікували хороших результатів, а результати не змінювалися, тобто вони залишалися стабільно погані, тобто вони гірші не ставали. І це пояснювалося тим, що все-таки у нас в основному рефакторинг відбувався тим, рухався в напрямку тому, що ми додавали нові модулі, нові класи, і відповідно комплексіті все одно якби росло. Просто ці модулі класи мали більш чіткі і єдині responsibility. Угу, я понял, супер. И у меня еще такой вот последний вопрос по поводу системы контроля версий. Я так понимаю, вы использовали бранчи или как вы подходили к рефакторингу? Потому что, я так понимаю, рефакторинг шел еще параллельно. Вот, а как вы разделяли, чтобы, ну, скажем так, не пересекались эти модули, или чтобы кто-то сделал рефакторинг, закоммитал, а человек тоже там имеет отношение, соответственно, ну, вот эти меч-конфликты, ну, бывает очень страшно.
Так, ну, відповідно, в цих випадках ми старалися, наприклад, прокомунікувати про такі, небезпеку таких ситуацій і визначити порядок виконання, відповідно, тих рефакторингів чи фічі, для того, щоб це не робилось паралельно. Тобто це договорились внутрі команди? Так, так, так. Це тільки таким способом ми визначили, ну, знайшли рішення для цієї ситуації. И получается, и люди не было так, что выделено, вот мы работаем, там три человека работаем над рефакторингом, а два человека добавляют новые модули. Как-то постоянно ротация была? Было по-разному. Это были периоды, когда выделяли трех людей отсюда на рефакторинг, а был период, когда фичи мали вищий приоритет, и, соответственно, мы занимались и фичами. Понятно. Спасибо большое, Руслан. Хлопці, є ще запитання до спікера? Добре, дякую тобі, Ростислав, за сьогоднішню доповідь. Сподіваюся, хлопців, які коли вони переварять.